Що ж насправді відбувається з північним потоком? Хто може стояти за аваріями? Поговоримо з Андрієм Герусом, головою комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, нові дірки знаходять в Nord Stream. Європа, США та Росія в один голос говорять, що газогон пошкодили навмисно, але в них версії різні, у кожного своя. Українська позиція чітка, Росія продовжує тероризувати Європу. Але яку ціну заплатить РФ? Скільки втрачає Росія від зупинки поставок газу в Європу, аби от допекти тільки ті самі Європі? Звичайно, що Росія втрачає багато. Тому що частину газу, який транспортується, можна перенаправити або в підземні газосховища, або на якісь інші потреби, але значна частина газу просто або витікає, або треба спалювати на факелах. І це чисті втрати Російської Федерації, які вимірюються, ну якщо в річному обсязі, то вона вимірюється в мільярдах і мільярдах доларів. Але тут схоже на те, що вони грають в гру на підвищення ставок, і вони розуміють, що коли Європа є... одним цілим, коли Європа є об'єднаною, і коли об'єднана Європа діє одним цілим разом з Україною і допомагає Україні, і ми як партнери, які дійсно діють синхронно, тоді Росія терпить поразку на багатьох фронтах, в тому числі на безпосередньому військовому фронті. Тому що в Україні є і техніка, і боєприпаси, і зброя, яка поставляється нам, в тому числі, із країн Європи. Тому очевидно, що вони йдуть на те, щоб пожертвувати мільярдами у фінансах заради того, щоб розколоти Європу, знайти якусь больову точку чи точку слабкості в Європі, і щоб хтось перший, скажімо так, дав слабину і... Європа перестала займати таку тверду і послідовну позицію щодо підтримки України у цій війні. Ми, звичайно, сподіваємося, що і віримо, що такого не станеться. І сьогодні навіть в Києві були керівники комітетів з закордонних справ різних європейських парламентів. Сьогодні на зранку була зустріч, і всі завірили в тому, що підтримка буде зі сторони європейських країн для України міцною і довгою. Тому, звичайно, що ця гра пішла на підвищення ставок, і ціна дуже висока. Тому ми розуміємо, що Росія готова йти на якісь жертви заради того, щоб налякати підвищеними ставками, або спробувати налякати підвищеними ставками європейські країни, і розколоти їх, і зробити так, щоб хтось з них, скажімо так, перестав бути активним союзником у підтримці України. Тому ця гра триває, і там бачимо, що піднімаються ставки. Єдине, що ми повинні розуміти, якщо Росія зазнає поразки, і не тільки якщо, але і коли Росія зазнає поразки, то її поразка буде тим більш масштабною. Тому що чим вищі підняті ставки, тим болючішою буде поразка. І я впевнений, що якщо всі європейські країни цю зиму вистоять, міцно і твердо витримають цей тиск зі сторони Росії, то це буде остання зима, коли європейські енергоресурси мають якийсь серйозний вплив, або навіть є якась певна залежність в Європі від цих російських енергоресурсів. Я впевнений, що при такому сценарії, коли Європа не піддасться на тиск і шантаж Росії, наступна зима вже буде абсолютно інакша, і Росія втратить всі можливості впливати на Європу і використовувати енергоресурси як зброю. Пане Андрію, а чому б їм не вистояти? Вони заявляли про те, що в їхніх газосховищах вдосталь газу. І чи не є це фальстартом таким от з маніпуляції, шантажу з боку Росії, така диверсія? Ну, це якийсь не дуже для них вдалий час, мені здається, коли в Європі достатньо газу, щоб перезимувати. Справа в тому, що не все так однозначно, тому що дійсно підземне газове сховище газу набагато більше, ніж було минулого року, але підземні газові сховища зазвичай не покривають всього попиту в Європі, і потрібно і піднімати газ з підземних газових сховищ, і транспортувати газ по трубах, купувати його, імпортувати його. І всі минулі зими європейські країни так і робили. Вони і діставали той газ, який закачаний, і так само
закуповували і імпортували газ протягом зимових і осінніх місяців. Тому там ситуація непроста, і «Газпром» це розуміє, що ситуація непроста. І одним із таких ключових факторів буде те, чи буде в Європу приходити і в яких обсягах буде в Європу приходити скраплений газ, який зможе замістити оці от спотові поставки по цих трубопроводах. Такий скраплений газ може приходити із США, може приходити із Катару, може приходити із північноафриканських країн. Тому Європі все-таки важливо мати не тільки газ закачаний в підземних газосховищах, але і мати стабільні поставки газу, який буде приходити саме в осінній зимові місяці, в листопаді, в грудні і в січні. Тому «Газпром», власне, на це й розраховує, що Європа не зможе знайти альтернативних поставок. І я думаю, що розрахунок десь на то. Ну і окрім того, ми повинні розуміти, що в Європі є різні країни. Є, наприклад, країна Угорщина, яка може займати свою окрему позицію, яка може використовувати цей газ для спекуляцій. Є окремі політики або екс-політики в Німеччині, є окремі політики в Італії. Хоча саме правлячі політики, якраз в Італії наші великі союзники, але можуть бути ті, які там не є в коаліції, але також можуть в суспільстві пропагувати якісь точки зору. Наприклад, такі точки зору, що давайте якось не сваритися, а миритися з Росією, тоді в нас буде більше дешевого газу. Звичайно, що всі відповідальні політики в Європі розуміють, що не можна йти таким шляхом і не можна дозволяти Росії шантажувати Європу, особливо в такий брутальний і грубий спосіб, як це відбувається зараз. Тобто говорити про те, що Європа може поступитися якимось санкціями, послабити щось, наразі неможливо, чи все ж таки є такі варіанти, розглядаються? Я думаю, що Європа не поступиться ніякими санкціями, тому що ця от, скажімо так, війна Росії з Європою, де енергоресурси є зброєю Росії, вона вже вийшла на новий рівень, і в явній формі це видно, і Європа розуміє наслідки. Якщо Європа програє цю війну, то далі відношення до європейських країн буде як до слабких країн. Тому я впевнений, що європейці це все прекрасно розуміють, і європейці будуть обирати шлях не домовлятися з Росією, а будуть обирати шлях, де знайти можна ще енергоресурси, в яких ще країнах і з яких інших напрямків можна імпортувати той же самий газ. Наступною мішенню Путіна можуть стати британські газогони. Таку версію озвучили в Daily Mail з посиланням на власні джерела. Яка може бути ціль, які наслідки можуть бути? Я не думаю, що британські газопроводи можуть бути наступною ціллю. Я думаю, це скоріше якісь, скажімо так, ідеї чи думки журналістів. Я думаю, що Британія добре контролює море, і Британія добре контролює газопроводи, які в неї є. Тому я думаю, що більше ми будемо бачити інтригу навколо північного